У Лозищинському ЗЗСО з початку навчального року розпочали харчування учнів. У закладі провели капітальний ремонт харчоблоку. Обладнали його всім необхідним устаткуванням згідно вимог шкільних їдалень в Україні. Капітальний ремонт харчоблоку провели за 780 тисяч гривень, кошти на які виділили з місцевого бюджету. Ремонтні роботи розпочалися ще влітку. Тобто майже цілий вересень ще тривали ремонтні роботи, тому що дуже було багато вимог до сучасного харчоблоку. Тут поділено на окремі зали, як ви бачите. Тобто при сприятливих умовах влітку можна за 2-3 місяці. За 120 тисяч гривень придбали установку для осмосної очистки води. Школа знаходиться в такій місцевості, де у воді багато заліза, тому станція була для закладу просто необхідна. Встановили станцію місцеві підприємці. Виникло питання забезпечення якісною питною водою закладу освіти і, відповідно, їдальню та харчоблок. Тому що це одне із таких фундаментальних питань, коли виникають проблеми з водою в нашому гірському регіоні, вони виникають досить часто, то, звичайно, що в такому випадку припиняється харчування, бо його взагалі неможливо в закладі організувати. Готують для школярів за розробленим меню, що презентувала перша леді України Олена Зеленська разом з відомим кухарем Євгеном Клопотенком. З представленого переліку страв обрали ті, що найбільше підходять для регіону та до вподоби школярам. Сьогодні в нас на меню суп з галушками, плов, салатики з капусточки з насінням соняшника, бананчик, чай з шипшини і хлібчик. Це зараз на сьогодні в меню. Це розробляється на тиждень, але так затверджують на місяць іде, і це вже зараз закінчується, бо на зимний період одно меню, на весняне друге, бо на зимний входить перша, друга страва, а на весняне вже буде тільки друга страва. Перейшли на меню Євгена Клопотенка і стараємось його готувати. У новому меню страви готують з мінімальним використанням солі та цукру, аби харчування було не лише смачним, а й корисним. По-перше, діточки починають привикати тільки до цього харчування нового, але я думаю, що надалі буде позитивно впливати на подальше здоров'я і самопочуття діточок, бо це здорове харчування, в якому обмежена і кількість солі, і кількість цукру. Я думаю, що діти будуть задоволені, і це буде позитивно впливати на їхнє здоров'я. Учні залюбки куштують страви та зізнаються, готують у школі смачно. Смачно. Любимо борщ. Мені дуже-дуже борщ подобається. Ми економимо свій час. Правильно харчуємося, тим самим зберігаємо своє здоров'я. До 2019 року у всіх закладах відбувалося харчування за тендерами. Зараз учнів повністю забезпечує відділ освіти. Наразі через брак фінансування харчують лише учнів пільгових категорій. Проте зовсім скоро планують зробити таку послугу доступною для всіх школярів. Спочатку харчуються діточки, які належать до пільгових категорій. Відповідно, рішенням сесії було затверджено програму харчування. Тепер працюємо над тим, щоб всі бажаючі учні школи могли харчуватися за батьківські кошти. Тобто це буде наступний крок. Працюють і над удосконаленням харчоблоків у всіх закладах освіти громади. Сподіваються на підтримку від держави у рамках програми першої леді Олени Зеленської для створення опорної їдальні.